Доброго ранку, вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Як почався ранок для вас сьогодні? Ранок почався традиційно з того, що я прокинувся в районі 6:30, поїхав в басейн, проплив кілометр. Навіть не кілометр, 3 кілометри проплив, годинку позаймався. І ввечері ще закатаю велосипедом. Це, в принципі, кожен день плавання, біг і велосипед. Я готуюся до участі в Ironman, це змагання з триатлону, тому мої ранки схожі один на одний, і кожен з них унікальний по-своєму. Зараз, здавалося б, вкладаючи, мінімізуючи свої витрати, бізнес намагається там якось на маркетинзі зекономити і частенько говорять, а відмовлюся від там, соціальних мереж, як вони працюють, не кожен розуміє. Угу. Давайте спробуємо пояснити все ж таки, як це діє. Ну, по соціальним мережам є кілька там важливих цифр і фактів. По-перше, користування соцмережами – це причина номер один, чому українці взагалі знаходяться в онлайні. Близько 70% всіх українців онлайн з 19 мільйонів дорослого населення. Друга річ важлива про соцмережі, що глобальні компанії, вони самі роблять величезну роботу для того, щоб люди проводили там якомога більше часу. Самі глобальні платформи, вони працюють таким чином, щоб забрати юзера повністю. І щоб він там проводив дуже багато часу. І ще одна річ, яка важлива, це те, що глобальні платформи зрозуміли, яким чином в принципі це працює, тобто як туди затягнути побільше людей. І ця модель дуже проста, треба, щоб там з'являвся класний контент. А як, щоб з'явився контент, треба зацікавити, щоб в соцмережі прийшов бізнес. А як зацікавити, щоб прийшов бізнес? Ну, тобто, в кожного свої трюки є для цього. Там Facebook тобі дає можливість таргетуватися по віку, збирати дані, передає там геотаргетування тобі можливість. G+ і Google фактично ставлять у певний зв'язок наявність соціальних сервісів і бізнесу в соціальних мережах і з рекламні ставки. Тобто сьогодні соціальні мережі дозволяють навіть не просто там робити рекламу певну, яка нам потрібна, так? А ще й порахувати, наскільки вона ефективна і дістатися до конкретної цільової аудиторії. Да, тобто це абсолютна правда. Різниця взагалі між офлайновим і онлайновим маркетингом в тому, що в онлайні ти все рахуєш. Ти бачиш кожен клік, ти бачиш кожен контакт. Якщо завгодно, я порівнюю там майданчики в соціальних мережах з власними отакими корпоративними телеканалами чи газетами. Ну, допустимо, сторінка, яка має 100-200 тисяч підписників у Фейсбуці, може генерувати при правильному маркетингу, при правильному супроводі її, при правильному контенті, може генерувати від 400 до 800 тисяч охоплення людей, охоплювати від 400 до 800 тисяч унікальних користувачів за тиждень. З чим це можна порівняти? Ну, з хорошим радіо, мабуть. Ну, з непоганим телеканалом, можливо. Наскільки реально досягти от тих от показників, про які ви говорили, і що потрібно насправді робити компанії в соціальній мережі, аби стільки людей хотіло підписатися на її сторінку? Дуже хороше запитання. По-перше, перший крок, по-перше, вийти в соціальні мережі. Тобто, якщо у вас немає майданчика, то, в принципі, якщо ви не купили терейний квиток, то вам взагалі нічого, в принципі, відбутися не може. З часом, коли ви приєднаєте цю лояльну аудиторію, ці темпи почнуть спадати. І вам для приєднання нової аудиторії доведеться включати рекламні інструменти. Але ще більш надійний спосіб – це виробництво контенту. Тобто, ще раз, користувачі не знаходяться в онлайні, в соцмережах, не знаходяться для того, щоб отримати ваш прес-реліз чи отримати вашу там новинку, і навіть ваша бізнес-пропозиція може бути не тим, ради чого вони там. Вони там ради фану, ради спілкування, і бренд повинен виробити свою платформу, свою контент-платформу. Як розробити ефективність для власної компанії? Тобто, добре, вони всі спілкуються знати, на майданчику, да, так, а що далі? Компанії є різні. Є національні компанії, для яких показники досягнення будуть важливі. Тобто вони розбудовують таку всеукраїнську спільноту, постять туди все про Україну, і їм цього достатньо, щоб підтримувати такий awareness, щоб підтримувати свій зв'язок з українськістю. Для якогось магазинчика на вулиці Прорізній, який торгує там чимось, якимись класними штучками Made in Ukraine, awareness, можливо, не буде найбільш головною річчю, а більш важливо буде продати там сьогодні 10 чи 20 чи 30 угу. конкретних якихось речей, і тому вони будуть робити акцент на цих речах, будуть робити акцент на своїй локації, і будуть намагатися привести людей там через якісь акції і так далі. Тобто стратегії, вони різняться.
і цілі, які компанії переслідують в соціальних мережах, вони різняться. Чи суттєво це відрізняється від цілей, котрі компанії переслідують, знаходячись там в офлайні, знаходячись просто там на телебаченні, радіо, у газетах? В своїй основі це ті самі цілі. Тобто маркетинг, більшість маркетингової роботи, вона побудована по принципу проведення такої воронки, по якій ми намагаємося провести на нашу аудиторію. Тобто від знайомства до там, до фамілієріті, до спроби і потім там лояльність там, і так далі. Так в традиційному маркетингу ми водили нашого споживача. В онлайні ми зараз бачимо, що всі ці процеси пришвидшилися і трошки змішалися, тому що людина може піти дивитися інформацію про продукт А, їй по ходу викинеться контекстне оголошення, вона побачить ціну продукта Б, подумає, я ніколи про це не думав, перейде по цьому лінку, побачить відеоролик, в якому порівняються продукти А і Б, тут же буде кнопка «Купити», і в неї буде емоціональний контакт з цією рекламкою, і вона зробить покупку. А як перемогти в цій конкурентній боротьбі, коли ти нібито маєш купу фоловерів, людина вже читає твою сторінку, а тут контекстна реклама? Я думаю, що завжди у нас є дві моделі, принципово різні. Перша з них – це така ефективність. Тобто, грубо кажучи, краща пропозиція в раціональних категоріях має шанси отримати своє так. А друга частина – це емоція. Тобто, грубо кажучи, емоційно класно упакована пропозиція має шанси отримати свій так. Я думаю, що майбутній маркетинг – це маркетинг, в якому, власне, буде емоційні кампанії, емоційні механіки, будуть дуже, дуже щільно зв'язані з перформанс-механіками, тобто механіки, які дають ефективний клік, механіки, які дають чіткий зв'язок з продажем або чіткий зв'язок з іншою корисною дією. Ми вже бачимо зараз ці тренди, ми бачимо, наприклад, що поновилася мода на сторітелінг. Це такий спосіб комунікації через розказування історій. Це коли ви даєте користувачу якийсь довгий досвід взаємодії і фактично втягуєте в його в якусь сконструйовану вами реальність. Приклад такий смішний. Ми колись для одного з брендів гралися в такий стриптиз за лайки. Тобто, коли ми показали сноуборд, дівчину в повній екіпіровці сноубордові, і запропонували зняти її шапку на якихось умовах. На диво аудиторія виконала ці умови, і ми сказали, кльово, тоді наступне може бути куртка, якщо ми виконуємо ці умови. Ну, ми дійшли до якоїсь межі, і це було весело. А другий приклад, що бренди стають легшими набагато в соціальних мережах. Вони починають спілкуватися так, як це прийнятно для їхньої аудиторії. Тобто оця теж епоха, коли бренди були дуже зажаті цими брендбуками, values, виписано, це повинно бути так чи сяк. Зараз маркетинг все більше працює як м'ячик, який ти кидаєш аудиторії і чекаєш, що вона тобі його верне. Щоб правильно користуватися соціальними мережами, потрібні професіонали. Наскільки в нас в Україні їх багато? Взагалі, міф про професіоналів – це один з міфів, який я намагаюся руйнувати в принципі. Там і в нашій агенції, і на ринку, і так далі. Я думаю, що там зараз набагато більше, ніж професійність, потрібно експериментування і потрібні спроби нових механік. І соціальні мережі – це, власне, та зона, яка… Ну, це постійний експеримент. Спроба стати професіоналом – це шлях в нікуди. Якщо раніше ми намагалися знайти якусь технологію і технологізувати внутрішні процеси, поставити їх на конвеєр і якийсь час заробляти свій марджин на тому, що нам вдалося технологізувати якісь речі, то зараз ми кажемо, це неможливо. Технології і тренди змінюються зараз дуже швидко. Тому я би сказав, що зараз маркетинг і стратегія, вони змінюються від таких макрокампаній до мікрокампаній, які передбачають більш грамотне і акуратне сегментування аудиторії, більш грамотне персоналізоване спілкування з ними і доставка меседжів до них. Це передбачає більш глибоку роботу і об'єднання там комунікації CRM-моделей. І це передбачає постійний експеримент. Є одна з тенденцій, про яку часто говорять, що люди зараз стали, навіть там читаючи інтернет-сторінки різних видань, читати тільки заголовки, там, максимум там якісь субліт. Чи впливає це якось на просування через соціальні мережі? Да, люди завжди читали тільки заголовки. Я починав кар'єру в 97-му році в «Інвестгазеті»,
і до 99-го року був редактором відділу, і ми знали прекрасно, що 95% тексту – це заголовок. Зараз просто це в соціальних медіа це чітко видно. Твіттер – 160 символів, всіх учать лаконічності. Це той самий заголовок. Там ми знаємо правила 80 символів в Фейсбуці. Якщо ти вклався 80 символів, такий пост злетить набагато краще, ніж якщо ти розпишешся там на полотно там, в 10 абзаців. Тому я би сказав, що якраз соціал проявив і загострив ті речі, які ми знали про райтинг і про тексти і без соціальних мереж. Я не вірю в можливість придумати щось абсолютно нове в цьому світі, і тим більше там, в Україні дуже важко придумувати щось абсолютно нове. Але я абсолютно впевнений в тому, що ми можемо народжувати безмежну кількість нових комбінацій. І в цих комбінаціях можуть народжуватися речі, які будуть справляти враження справді проривних і нових. Тому дякуємо вам дуже. Приходьте до нас ще. Дякую.